Доброго здоров'я. Мене звуть Валерій. Доброго дня, мене звати Ольга. Ми сьогодні будемо тренуватися, як синхронізовано робити в 4 роки масаж. Як одне одного до що? Доповнювати одного, да. Може зараз, може потім, як доповнимо, скажу. Шутка минутка. Поїхали. У нас лишилось 10-12 хвилинок, ми вже з цією моделлю працювали. Нам що лишилось? Допрацювати все, що ми не зробили. Допрацювати і вижимку зробити, лімфодренаж, щоб повністю згоден з вами. Щоб потім, коли дівчинка вийде... Вийшла, попісила. Попісила, так? Дівчинка, ви ж попісяєте? Обов'язково. Такі питання до моделі, звісно, сьогодні. Оператор туди теж пойде? Ні-ні-ні. Я прошу контент, все ж таки. Контент, все ж таки. Я в 6 рук. Скоро піде. Але якщо ви будете, ну, не будете, якщо буде багато лайків, ми зробимо контент на 8 рук. Ось побачите, ми зробимо контент на 8 рук, і ви побачите, як це може бути. І відчуття клієнта ви в онлайні теж відчуєте, як йому буде добре. Я був у мене такий досвід, нехай люди слухають про 8 рук. 8 рук це теж майстерність. Чому? Тому що це в 4 рази більша нагрузка. Мало хто її, особливо нові люди, витримують. Тому от зараз ви робите масаж на 70% своєї сили, да? Чи на 50%. А то потрібно робити на 20-25%, щоб просто людині не стало зле. Тому що дуже підвищується тиск. Так. Дуже велика нагрузка. Там не можна робити більше однієї години і так далі, і так далі, і так далі. Але я залюбки. Але ми знімемо для вас, да. Якщо ви цього забажаєте. Да. 2 мільйони лайків і під цим відео. І тоді ми переїжджаємо жити на Балі. І там будемо Балі це знімати. Да. І з Балійок. Ну як вам буде? Як піде. Ви головне, пишіть коментарі, щоб ви хотіли, щоб ми для вас знімали. Нам дуже... Люди хочуть, щоб ми знімали полотенця. Ну дивіться, я можу повісити на себе полотенця і зняти. Чи ви хочете, щоб з моделі знімали? З моделі. А ви які? Ви прям як ми, тільки ще хуже. Ну, у нас повний доступ, а ви вже і приходьте на навчання, і будете теж мати повний доступ. Мати повний доступ до таких крутих фігур. Все, ладно, шутки, минутки. Але в душі я, як сокол різний. Що, будемо вас перегортати, красуни? Ще трошки. Чи ви... Ще як трошечки. Ви взагалі себе почуваєте? Скажіть хоч пару слів для нашої аудиторії. Скоро без оператора піде куди треба. Важко казати, коли заїбісь. Да. Ну, удивительне, звісно, ощущення, тому що робота в 4 роки, мозок вообще не понимает. Скажіть? Да. Где что происходит? Як ви вважаєте? Я сьогодні усіх масажистів питаю, але вони різні по-різному реагують. Треба робити акцію і знижку на масаж 4 роки для популяризації цього виду масажу в нашій сіті? Як ви вважаєте? Звісно, дуже дивне буде предложення. Я думаю, от тос. Подивимося. А взагалі, подивимося. Як на мене, дякую. Я, звісно, хоч і не маркетолог, але мені здається, в нас багато клієнтів, котрих ми знаємо день народження. І ось таким клієнтам дарувати такі масажі, щоб предлагати, щоб їм друзі дарували такі в 4 роки, щоб вони прям взагалі настільки розслабилися, що... Але це треба дівчатам-адмінам казати, щоб це проговорило.
Ми поздоровлюємо клієнтів з днем народження. Вже два місяці їх збираємо з книжечками, да. І треба їм просто пропонувати. Раніше, коли я працював, ми робили цих масажів 4-6 рук, блін, в день по 10-20 штук. Часи були інші. Ні. Не було війни і все таке. Ні, в цьому річ. Взаємодія. Хтось відкритий, хтось закритий. Так, да, так. Да. Хтось взагалі не уявляє собі там, що... Як це 4 роки робити? Комусь взагалі просто на масаж важко прийти. Угу. Да. Особливо масажисту. Да. Зранку після гулянки. До ранку так нагуляєшся, що потім на масаж йдеш такий, а що в мене там на 8 ранку? Ого! Ти що робити? 7:30, да? А ти в 7:30 тільки виходиш з якогось класного заведення. Ззаду проробили все? Все, так? Все файно. Так, тоді я відвертаюся, червоненьке полотенце там знизу, це на груди, а це добре. Спереду. Дякую. Валерій Павлович, давай. Валік підложи під ножки. І подушечку під головку. Як я казав до цього, головне це дуже добре пропрацювати біля голови, саму голову. І тому ми всі лестничні м'язи, котрі кріпляться під ребрами, ми їх всі пропрацюємо. Тут теж два основних лімфатичних вузла, і ми від вуха до лімфатичного вузла ми проробляємо для того, щоб... Це, кстати, запрещений елемент. Ти знав? Ким? Ким? Ну, людьми, з досвідом. Він дуже кайфовий, його не можна робити. Це ай-яй-яй. Дуже небезпечно. Зато? Він дуже кайфовий. Це як закінчення масажу, ну, така вішенка така величезна на торті. Смачненька така. З цим, з ромом чи з чим. В общем, з алкоголем трішечки. Алкоголь – це добре, зло. Але масаж – це краще. Конечно. А коли, наприклад, ще, ну, я сам люблю, коли мені роблять масаж, це взагалі ти відчуваєш, що ти живеш під час масажу. Згода. А я ніяк не можу розслабитися повністю. Я там цей недолік почую, побачу, я там цей недолік, там мені не додавили, там мені більш грубо зробили. Коротше, балований капець. А мені здається, це вам просто треба взагалі подивитися, які гормони у вас присутні. Може ви просто дуже критично відноситеся? Ні, робив. Це просто склад людини. Робив, так. На складі такий був. Вредний, кажуть, на капець. Ні, з гормонами все добре. І тест нормальний, і тестостерон, і все. Тест на тестостерон. Такий у нас сьогодні контент, цей, як театр Воронежу, знаєте? Не знаю. Трошки жартівливий такий, знаєте, на одному диханні. Головне, що від душі. Це душі. Найголовніше. В душі чи в душі? А якщо ви ще захочете подивитися контент «Масаж у душі», то... Ні, в нас такого немає. А, немає. Я думав, що... То інший канал. Інший канал. Приходьте. За посиланням. За посиланням. Mm-hmm.
Любі друзі, я перед вами вибачаюсь, але мені потрібно вже йти робити масажик. Дякую вам, що ви дивилися нас. Таких може трошки придуркувати, але ми щирі. Всього найкращого. До побачення. Дякуємо. Гарного вечора.